Дизельний генератор від Червоного Хреста передають Новомиколаївській громаді. Його потужність – 65 кВт. Він здатен забезпечити електроенергію 5-поверховий житловий будинок. В сільській громаді його планують передати місцевому комунальному підприємству. Цей генератор було закуплено за кошти Товариства Червоного Хреста України у німецьких партнерів. Тому дуже якісна річ. Для водопостачання, тобто ми перекриваємо дві потреби базові – і електричну потребу, і воді. До складу Новомиколаївської громади входять 54 населених пункти, в яких проживає понад 16 тисяч людей. З початку війни тут прийняли майже 1300 сімей переселенців. Навантаження на інфраструктуру збільшилось, тож генератор став критично необхідним. Це основна наша станція, насосна станція, яку ми отримуємо із міста Запоріжжя через облводоканал. Ну, от коли немає вольнянського світла, то у нас теж води немає. Але у нас є ще резервуари десь на 2500 кубів, які нам можуть завдяки роботі цього генератора забезпечити нас водою десь на троє суток. Генератор дозволить не тільки безперебійно забезпечувати населення громади водою, але й вирішити проблему її якості. Коли вода йде постійно по трубам, то вона не піднімає там і ржу, всякі різні приміші, і муляку там і так далі. Коли вона піднімається туди, потім йде назад, і ми починаємо мити труби, проводимо санітарну очистку наших систем. От для того іде і ржава вода в кранах у людей, люди починають скаржитися. Ще два таких же генератори потужністю 65 кВт обласна організація Червоного Хреста планує передати Запорізькому управлінню ДСНС та одній із сільських громад регіону. Олена Машталяр, Ілля Гірник, телеканал МТМ.